Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І зараз ми поговоримо про жнива, які вже, як виявилося, перевалили через свій екватор. Я то думала, що вони тільки в розпалі. Тим не менш, спитаємо у шановних гостей, чи буде дорожчати хліб, скільки зібрали врожаю, та чи буде дорожчати хліб. У нас у гостях Владислав Черчилль, директор Інституту зернових культур, та Микола Солодушко, завідувач лабораторії агробіологічної ресурсів. Доброго дня, шановні. Доброго дня. Ну, шановні глядачі, шановні аграрії, перш за все я хочу спочатку привітати всіх зі святом. Сьогодні православне свято ікони Божої Матері. Побажати всім зцілення, ну і здоров'я, безумовно. Ну і відносно нашої сьогоднішньої ситуації, збирання, значить, в Україні вже ми зібрали понад 14 мільйонів тонн зерна. В принципі, збирання йде непоганими темпами. Дещо нас не радував врожай на півдні України, тому що там була зимова посуха, і в цілому з осені ситуація була не дуже добра. Але от як ми перейшли в центральні, більш пізні області, ситуація дещо поправилась. Враховуючи навіть те, що ми не досіяли приблизно мільйони гектарів озимих культур, тим не менш очікується врожай на рівні 26,5 мільйонів тонн валу, саме озимої пшениці. Значить, тобто вона буде пшениця. Ціна на цьому році, вона, ну, поки що може, навіть враховуючи те, що зараз екватор збирання, то вона непогана ціна, приблизно в середньому по Україні 5,5 за тонну, але вона менша, ніж була в 2018 році. В 2018 дуже були непогані ціни, це у нас був провал невеличкий в 2019 році, і зараз трошки ціна підросла. Але за прогнозами ФАО і ОЕСР, це світові організації, які формують політику цінову на зерно, вони кажуть, що за останні майбутні 10 років можна не очікувати значного росту ціни на зерно, воно десь буде приблизно стабільне. Ну, а відносно ціни на хліб, то, що ви казали, я хочу сказати, що ціна на хліб і ціна на збіжжя, вона абсолютно не корелює, цей показник, тому що так же, як не корелює нафта і бензин. Тому топливо у нас може бути значною ціною, а нафта може бути дешева. І просто різна маржинальність цих компаній, які добувають і виробляють паливо. Ну, от така ситуація. Ну, тобто, скажіть мені, будь ласочка, по-перше, скільки вже зерна зібрали на Дніпропетровщині? Ми почули по Україні, ви сказали, скільки на Дніпропетровщині зібрали? Ну, саме в цей час, от вже, я думаю, на сьогоднішній день вже є 2 мільйони. 2 мільйони тонн. 2 мільйони тонн. І в цілому урожайність вона вища, саме по Дніпропетровщині, ніж минулоріч, хоча минулоріч була дуже непогана урожайність. І по деяким культурам, ну, навіть дуже непогана. Це і озимий ячмінь дуже непоганий результат показав, десь на 3-4 центнери вище, ніж минулого року. Дещо слабкіше ярий ячмінь, бо все ж таки у нас в червні була така незначна посуха, жарковато було, але тим не менш там теж непогані результати. Тобто в цілому картина непогана. Пане Миколо, у мене запитання до вас. По якості, що з якістю зерна цього року? Ну, я продовжу розмову Владислава Юрійовича, те, що він сказав, підтримую. Дійсно, погодні умови були достатньо складні, але в цілому вони виявилися сприятливими для росту і розвитку озимих зернових культур. Із складних моментів – це посушливий передпосівний період, що не дозволило засіяти заплановані площі. Також відносно посушливий період у квітні, в травні. Це теж певною мірою негативно вплинуло
наростові процеси озимих зернових культур. І разом з тим позитивні моменти ті, що вперше за останні роки відмічалася дуже тепла зима, агрометеорологічна. Метеорологічна зима тривала в нашій області близько 6-7 діб, як свідчать дані нашого Дніпропетровського гідрометцентру. Знову ж таки, це раннє відновлення весняної вегетації, яке відбулося більше як на 2 тижні раніше звичайних сроків. Ну і дощі в кінці травня, на початку червня. Все це позитивно вплинуло на формування не тільки урожайних показників, а й якісних показників озимої пшениці. На сьогоднішній день в більшості господарств, як свідчить інформація, статистика, господарства отримують десь 2-3 клас. Це, я вважаю, дуже гарні показники, і цьому сприяли, звичайно, не тільки погодні умови, але і дотримання технології вирощування. Це кращі сорти, оптимальні сроки сівби, достатнє забезпечення рослин поживними речовинами і, звичайно, захист посівів від шкодочинних факторів. Ось от такий комплекс дій, вони забезпечили не тільки урожайність, а й отримання якісних показників зерна. Дякую за питання. А розкажіть, чому не досіяли пшеницю, якщо правильно зрозуміло? Було сухо. Ну, навіть ті, хто ризикнув і посів пізно, це кінець жовтня, початок листопада, вони, в принципі, отримали сходи. І враховуючи те, що вегетація вона практично не припинялась минулому, в цьому сезоні, скажімо так, то вони навіть при цих умовах отримали непоганий результат, А наскільки, яка різниця у дозріванні, можливо, з року в рік? Ну, зазвичай ми збирання починаємо наприкінці червня, початку липня. Ну, в цьому році дещо пізніше ми почали, але якщо порівнювати з тим, як ми збирали років 30 назад, то ми якраз ці терміни збираємо, як і раніше збирали. Але ж зміна клімату привела до того, що ми стали збирати зиму пшеницю раніше десь на 10-14 днів. Дякую. А ця прохолодна весна, тепла зима, вона прискорила розвиток, а прохолодна зима, вона дещо уповільнила, особливо в травні місяці. Тобто зараз ви збираєте так, як це було 30 років назад. Якщо можна, ще проговоріть про здорожчання хліба. Коротко. Наскільки і коли? Ну, я вважаю, що, ви знаєте, що враховуючи те, що ми зараз зерно ми продаємо дуже дешево, я вважаю, що це не та ціна, яку б очікували аграрії. Ціна, вона повинна бути понад 6 тисяч за тонну. Значить, ми продаємо дешевше. В минулому році ще дешевше продавали. Але враховуючи те, що очікування були на значне зниження врожайності, воно привело до того, що, в принципі, ціна така середня, скажімо так. Ну, непогана ціна. Але хліб, в основному, він дорожчає незалежно від того, яка ціна зерна. В структурі витрат на виробку хліба десь приблизно вартість зерна 30% займає, а все інше – це інше. І враховуючи те, що у нас дорожчає електрика, інші там витрати. Чи що це? Зарплата. Ну, зарплата, плата, потім ще це може бути інші додаткові, тому числі і логістика, це ж теж паливо. Да. Тобто інші витрати, вони впливають значніше, ніж вартість зерна. От це така ж ситуація, як і з нафтою. Нафта дешевшає, значить паливо дорожчає. От точно тут така ж ситуація. Справа тим, що це залежить ще і від маржинальності. Просто в цей період, коли нафта дешевше чи зерно дешевше, а хліб дорожче, то просто виробники хліба, вони отримують більший прибуток. Скільки коштуватиме хлібина
яка? Біла, чорна, сіра? Наскільки гривень дорожчає? Я вважаю, що вона безумовно здорожчає. Вона здорожчає не за рахунок вартості зерна, вона за рахунок інших чинників здорожчає. Ну, я думаю, що буде дорожче на 10-15%. Хліб з нового урожаю. Ну, весь. Весь. Будь-який. Безумовно, весь. Дякую. У нас зазвичай все це тільки дорожчає, у нас не зменшується. Це в який період? Це ближче вже туди до осені? Чи от... Ближче до осені. Коли вже значить, цей новий урожай, він буде до нас на прилавки потрапляти. Пан Микола, що ви скажете? Ну, я згоден з Владиславом Юрійовичем. Дійсно, у нас останніми роками, не дивлячись на те, що вже 6 років поспіль Україна отримує рекордні врожаї зернової продукції, а це, як правило, більше 60 мільйонів тонн. І в минулому році ми отримали 75,2 мільйона тонн. Але, на жаль, хліб, хлібобулочні вироби, вони поступово дорожчають. Дійсно, тут різні складові у вартості хліба. В першу чергу, це і електропостачання, заробітна плата і паливомастивні якісь матеріали, ну, знову ж таки, повторюся, логістика. І все це якраз впливає на остаточну вартість хліба. А тому очікувати, що знизиться він, навряд чи це буде найближчий час. Ну, справа в тім, ще, що у нас же ж підвищується мінімальна заробітна плата. І, безумовно, рівень, значить, оплати, він вищий, і це теж значно впливає, а оплата – це теж 30%. Тобто 30% зерна, 30% оплата – вже 60%. Яка частина українського хлібу йде на експорт? Ну, частина хліба, ну, я сказав би, от так, в цьому маркетинговому році Україна експортувала більше 57 мільйонів тонн зерна, із них більше 20 мільйонів тонн пшениці. Тобто, якщо ми в минулому році отримали 28 мільйонів тонн пшениці, то в цьому році експортували 20 мільйонів. От можна порахувати, це близько там, 70-60%. Це по Україні? Так. А по області ми можемо говорити? На жаль, таких даних у мене немає. Дякую. Я думаю, що такі дані дуже важко отримати, тому що це контролюється через порти, які вивозять цей хліб, і з якого регіону воно везе, тільки можна, ну, так приблизно сказати. Ну, я хотів би сказати, що враховуючи те, що на сьогоднішній день планується зібрати 26,5, ну, можливо, що ця цифра буде вищою, можливо, тому що поки що непоганий йде врожай. Значить, і експортувати планує десь 17,5 мільйонів. Тобто ми вирощуємо хліб в основному на експорт. Ну і дуже прикро, що ми, ну, практично сировину експортуємо. Було б добре, щоб додану вартість якусь експортували, тобто вироби, саме вироби. Непогано, що ми стали більше виробляти муки на експорт, і на сьогоднішній день, ну, ця цифра теж така відносно непогана, але все ж таки там чуть більше 300, значить, тисяч тонн експортується муки, ну, це дуже мало. Я вважаю, що навіть мука – це теж відносно це сировина. Краще було б, якщо б вони вже якусь готову продукцію експортували. Ну, і можна ще і через тваринництво теж пропускати це зерно, це теж якби додаткова вартість. А чому краще? Ну, тому що це робочі місця, ви розумієте, це економіка, першу. Дякую. Дякую вам. І ще скажіть мені таке запитання, що ще, крім зерна, вже зібрано і що ще планується збирати? Ну, в принципі, ще ми не завершили збирання. Оце ж я тільки сказав, що зимовий ячмінь практично завершується. У нас чуть менше, ніж 100 тисяч гектарів посіяння зимового ячменю. Також завершується збирання і ярового ячменя. Десь понад половину вже зібрали і ріпаку. Ну, в цілому можна сказати, що ми, ну, десь на середині збирання, ну, приближаємося вже до кінця. Ну, ще, я думаю, два, може, навіть три тижні ще будемо збирати. Ще будете, да, збирати.
А в планах ще що? Ну, там, далі, кукуруза, соняшник, коли? Ну, ще рано. За кукурузу, соняшник ще рано казати. Ну, я хочу сказати, я вже так проїхався по Україні. Ну, відносно соняшника ситуація різна, і так як і кукурудзе. Тим паче, що по різним регіонам десь приблизно така картина однакова. Є господарства, є місця, де дуже непогано стоїть кукурудза. Я думаю, що там можна і отримати і 10, і 12 тонів з гектарів. Також і соняшник. Ну, я хочу сказати, що в цьому році дуже багато пізніх посівів, тому що була така неординарна, скажімо так, весна, і дехто боявся сіяти рано. Але хто посіяв рано, то він, ну, як правило, значить, не втратив нічого. Не прогадав, так. А оці пізні посіви, вони, на жаль, не дуже так привабливо дивляться. Ну і взагалі я вважаю, що потрібно всі сільхозкультури сіяти в оптимальні сроки. Рано це ризики є, а пізно теж це ризик, то що культура може під засуху попасти. Чи є таке, ну не знаю, передбачення, передчуття, що зберемо якусь рекордну кількість зерна цього року? От і коли вже закінчиться жнива, коли вже все буде підраховано і остання зернинка вийде з поля? Ну, важко сказати, навіть це тільки Господь Бог може сказати, що буде. Але я хочу сказати, що ми дуже багато в цьому році насіяли кукурузи, 5,4 мільйонів гектарів. Ми ніколи стільки кукурузи не сіяли, це вже, ну, для України рекорд. І очікування, що буде зібрано 39 мільйонів валу. Ну, подивимось, поживемо, побачимо, але така цифра є. Значить, 39 мільйонів. Це буде рекорд, бо ми збирали 35. В общем, ну, враховуючи те, що у нас і соняшника багато посіяно, ну, можна очікувати, що буде непоганий врожай соняшника. Ну, це ми приблизно щорічно збираємо останнього часу десь 14 мільйонів. Ну, може, десь на таку цифру можна і зараховувати, а може буде і більше. Ну, бо сподіваюся, що Україна буде, да, і з соняхом, і з кукурудзою, і з хлібом. Тому я хочу, щоб ви зараз звернулися до аграріїв, до тих, хто зараз в полях, до людей, які очікують нового врожаю, і побажали їм щось хороше. Ну, перш за все, я хочу побажати не стільки врожаю, а скільки фінансового результату. Бо врожай – це добре, але на врожай потрібно ще гроші для того, щоб його зібрати і довести до логічного завершення. Тому я вважаю, щоб ваш врожай був в коморі, а ще краще, щоб вже на рахунку в банку. Ну, і на все добре. Дай вам Бог, пусть вас охороняє ангели-охоронці. Дякую, пан Микола. А я хочу побажати сприятливої погоди, сприятливого передпосівного періоду, рясних дощів в кінці серпня, на початку вересня. Ну і, звичайно, шановні колеги, дотримуйтесь технології вирощення зимних зернових культур. Це сортовий склад, ви добре знаєте, це сроки сівби оптимальні, це достатній рівень мінерального живлення ще в осінній період, багато хто цим нехтує, сподівається на весняний період, на підживлення весною, але, на жаль, це не спрацьовує, і цей рік це показав. А тому рясних вам урожаїв і всього найкращого. Дякую за те, що ви до нас завітали. Шановні телеглядачі, будемо з хлібом, не хвилюйтеся. Щоправда, він трошки здорожчає, як говорять наші експерти. Тим не менш, ну, що в нашій країні дешевше? Готуємося до найгіршого, але сподіваємося на найкраще. Щастя вам, здоров'я, як то говорять, і будьте в гарному настрої, не перемикайте телеканал відкритий. Скоро побачимось.